На цій агітаційній листівці шестирічної давнини викладено головні обіцянки Володимира Хомка. Тоді, 30 грудня 2008 року, на виборах міського голови саме його програму підтримала більшість рівнян. Чи пам'ятаєте ви, що це і що там написано? Пам'ятаю. Я пам'ятаю добре ці вибори. І пам'ятаю, що написано. От пункт 2. Рівняни будуть з теплом і з гарячою водою. На це мені пішло багато часу. Я коли став міським головою у 2008 році, причому те, що я скажу, я не роблю закид своїм попередникам, в місті Рівному, щоб розпочати опалювальний сезон, заклали все майно. Володимир Хомко пригадує, завжди мріяв, щоб Рівне було схожим на європейське місто. Дещо для цього за 6 років вдалося зробити. Зокрема, було облаштовано Лебединку та пагорб Слави, завершено підземку на Театральній площі, запущено без жодної копійки міських коштів сміттєпереробний завод. Найбільше, чим я пишаюся, це будівництво 14 школи. Останню школу здали в 92-му році, 28-му. З того часу ми збудували, 2 роки тому назад, здали вперше школу, не таку велику, але вперше. Тобто за 20 років єдину школу. Отак змінилась наша держава. Переглядаючи свою програму, мер зізнається, вдалося не все. Деякі наміри досі в процесі реалізації. Весь час, ви пам'ятаєте, переношу цю ідею з цим тролейбусом, дуобусом. Я вже двічі підписував з заводом угоду. У мене директор був заводу тут. І знову пересунули там на 2-4 місяці. Для мене це дуже принципово, я хотів би його випробувати. Мер каже, частково причиною невдач є відсутність кваліфікованих кадрів, частково – прогалини в законодавстві та брак фінансування. Володимир Хомко очолив місто, коли в державі розпочалися економічні труднощі. Але справжня скрута настала у 2012-му. Тоді і з'явилися проблеми з казначейством. Попри це, твердить міський голова, він робив все, аби Рівне жило стабільно. Хотів би запам'ятати, щоб цей період, коли я міський голова, запам'ятався якоюсь стабільністю. Але не було, щоб конфлікт, наприклад, міжконфесійних, міжетнічних, щоб вчасно виплачували заробітна плата, стабільно працювали підприємства, щоб не було падіння економіки. У нас так є зараз. Чи піде він ще раз на вибори, міський голова Рівного Володимир Хомко не зізнається, але додає, на роздуми в нього є ще трохи часу. Ірина Михайлович, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».